Книги, що 3 тижні чекали на читачів та бібліотекарі, які раді повернутися до роботи. Локдаун завершився, і бібліотеки радо приймають шанувальників читання. 25 січня закінчився локдаун, і ми відкрили свої двері. Вчора у нас був повний аншлаг того, що люди скучили за книгою, скучили за читанням. У нас черга стояла на дворі. У нас в черзі сиділи в цьому залі люди, тому що ми не маємо права більше 3 людей пускати в зал відкритого доступу до книг. Люди переступають поріг бібліотеки і кажуть, у нас сьогодні свято, ви відкриті. Вочевидь, кременчужани сильно сумували за читанням саме паперових видань, адже за вчорашній день бібліотеку відвідала велика кількість людей. Вчора був повний аншлаг. Ми робимо кожного дня статистику, то за статистикою у нас вчора відвідало 160 наших користувачів. І видано близько 800 книг. Читачі раді поверненню бібліотек до роботи, адже вважають, що немає нічого краще за друковану книгу. Тут багато цікавого літератури, наприклад, якої то ли нету, то ли тільки одні упоминання в інтернеті, то ли це література платна. Тут доступна, тобто вона в свободному режимі чи виді, тобто якось так. Література, між прочим, і сама разнообразна, тобто психологічна, є там бойовики, там детективи сучасного, тобто варіанту, це дуже замечательно. Наразі бібліотека працює, дотримуючись усіх протиепідемічних правил, і чекає на відвідувачів. Шановні кременчужани, бібліотека знову відкрила свої двері. Приходьте, читайте і отримуйте задоволення від читання. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.